У Києві дощить, а у Майамі сонячно і навіть гаряче. Все тому, що Лео Месі дебютував за Інтер Майамі і в першому ж матчі забив гол на останніх секундах зі штрафного, все як годиться. До речі, для Лео цей штрафний став 63-м реалізованим у кар'єрі. Ну і варто відзначити, що Інтер Майамі зустрічався з Круз Азуль, команда з чемпіонату Мексики, в рамках турніру Leagues Cup. Це такий щорічний літній турнір між клубами MLS та Мексиканської ліги. Відзначимо, що Лео вийшов на 54-й хвилині разом з Серхіо Бускетсом, тож вони дебютують разом, колишні партнери по Барселоні. А українець Сергій Кривцов провів всю гру, весь поєдинок, і він стає лідером оборони Інтер Майамі. Наступний поєдинок команда з Флориди проведе вже вночі за київським часом, 26 липня, проти Атланти Юнайтед. Тож чекаємо на ці матчі. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал Legendary Balls.